Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Всеволод Нестайко, розділ 7. Шакал Бацила, з тебе, здається, буде толк. Як корисно вивчати іноземні мови. Ще мить і... А що, як просто заснути? Лежачи в ліжку, подумав Кося Вухань, скажу завтра, що ненароком заснув. Та й все. Але заснути він не встиг. Тільки-но почав дрімати, як його щось боляче шпикнуло у бік. «Вставай, сплюх нещасний!» – зашепотів Колючка. «Вставай!» – довелось встати і йти. В лісі було темно і страшно. У Косі не попадав зуб на зуб. «Пароль!» – почувся біля кривої берези переляканий голос Раїски Мняв. «Та йди ти зі своїм паролем!» – прошепотів Колько. «А що це у вас цокотить?» – тривожно запитала Зіна Бабешко. «То у мене зуби!» «Не бійтеся, то від холоду замерз трохи!» – ніяковіюче прошепотів Кося Вухань. «І я чогось», – признала Зіна Бабешко. «Значить так», – прошепотіла Раїска Мяу. «Вриваємось в печеру, світимо з чотирьох боків світлячковими ліхтарями і кричимо: "Лапи вгору!" Мій тато каже, що під час нападу головне – це раптовість». Кося і Колько промовчали. Вони собі просто не уявляли, як це воно все буде. Ой-ой, і ще раз ой. Урочище Сивого Беркута мало в лісі недобру славу. То була скеляста гора, поросла колючим чагарником, на вершині якої колись звив гніздо Сивий Беркут. Колючий чагарник прикривав вхід у велику темну печеру. І саме через ту печеру про урочище ходила недобра слава. Старі мешканці лісу казали, що кожен, хто пробував жити у печері, зазнавав лиха, і ніхто не наважувався тепер зазирати в неї особливо після заходу сонця. Чим ближче підходили вони до урочища Сивого Беркута, тим менше їм хотілося туди йти. Вони вже не перемовлялися навіть пошепки, та от уже і вхід у печеру. Спинилися в нерішучості, прислухалися тихо, ледь чутно прошепотів Колько. «Нема нікого», – прошепотів Кося. «Ходімо назад. А може вже ж зазирнути?» – непевно шепнула Раїска Мняв. «Мабуть, ходімо таки назад», – шепнув Колько. І вони збирались вже повертатись, аж раптом з печери залунали звуки золотого тромбона. «Не треба!» – шепнула Зіна Бебешко. «Небезпечно!» Хоч як скористувались дівчата, а переляк зробив і їх. «Ой, там бегемот Гіппопотамович!» – тихо зойкнула Раїска Мняв. «Ану, ходімо, подивимось!» І перша рушила до печери. Кося і Колько перезирнулися. «Бегемот Гіппопотамович? Невже?» Але відступати було пізно. Вони розсунули колючий чагарник і замерли. Посеред печери з тромбоном у лапах стояв шакал Бацила. Облізла шерсть клаптями, висіла на ньому. У роті блищав золотий зуб. Перед ним з підібганим хвостом і опущеною головою стояв вовчик Вовченко. «О, це я люблю!» – криво щирився шакал Бацила. «Золотий, кажеш? Тромбон? Капітально! З тебе, здається, буде толк. Я тебе залишаю, житимеш зі мною, а то мені нудно самому!» Вовчик підвів голову і жалібно скривився. «Пустіть мене, будь ласка, я хочу додому!» «Мовчи, щеня, радій, що сам шакал Бацила тебе усиновити хоче!» «Не треба!» – заплакав вовчик. «Пустіть мене! Я хочу додому! Ви ж обіцяли, що коли я принесу щось хороше, ви мене відпустите! Я піду додому! Я піду!» Вовчик зробив рух у бік виходу, але шакал Бацила ловко схопив його зубами за карк і швирнув в куток печери. Там у кутку серед купи награбованого лежало, між іншим, і все, що колись пропало. І футбольний м'яч Рудика Лисовенка, і дзеркальце Зіни Бебешки, і шовкова хусточка Соні Лос, і портфель Косі Вуханя. «Від мене не втечеш! Отступати? Чого захотів? Щоб ти мене виказав? Ніхто ж не знає, де я ховаюся. Усі бояться цієї печери. Тут мене ніхто не шукатиме. Або ти будеш зі мною, або…» Шакал так клацнув зубами, що аж іскри посипались. «Хлопчики, дорогі, зробіть що-небудь!» – мало не плачучи прошепотіла Раїска Мяу.
«Ви ж хлопці, ви ж добрі!» – благально зашепотіла Зіна бебешко. Колько Колючка відчув, як щось ніби підштовхнуло його і одірвало від землі, і раптом зрив свистим голосом, несподівано для самого себе він вигукнув по-ведмежачому. «Ану, пусти його!» Вигукнув він, про що не думаючи, чесно кажучи, просто від страху. І враз шакал бацила випустив із лап тромбон, присів і підібгав хвоста. «Та що ви, дядько ведмідь, я ж нічого, просто так, пожартував, будь ласка, хай йде!» Улесливо залепетував він і одразу став схожий на не на дорослого шакала, а на маленьке жалюгідне вовчення, яке щойно плакало перед ним і зробився зовсім не страшний, а просто огидний, виявляється, хуліган. Тільки тоді хуліган, коли його бояться, а коли його не бояться, він сам починає боятися. Він уже не хуліган, а щеня. І раптом Колько Колючка вперше в житті відчув, як це не страшно бути сміливим. Страшно бути боягузом, а сміливим бути зовсім не страшно. Кося Вухань теж це відчув і таке охопило їх радісне почуття, що вони весело-весело засміялися, звичайно, вже не по-ведмежому, а по-заючому і по-їжачиному. Шакал бацила схопив світлячковий ліхтарик, одним стрибком скочив до виходу в печеру і підніс ліхтарик високо над головою. І побачив у чагарниках Косю Вуханя, Колька Колючку, Раїску Мняв і Зіну Бебешко, маленьких лісових дитинчат. Люто завив шакал бацила, то Кося Вухань і Колько Колючка вже не злякались. «Ану, отпусти вовчика!» – вигукнув Кося. «Не боїмося ми тебе!» – вигукнув Колько. «Отпусти! Не боїмося!» – підхопили Раїска Мяу і Зіна Бебешко. Шакал бацила сторопів і завмер. Правда, що робити далі вони не знали. Все-таки шакал був дорослий, а вони були дитинчатами. Ще мить і...